Вітаємо на каналі Свободний Полтава на зв'язку. Мене звуть Ярослав Журавель. Сьогодні у нас в гостях е, головна редакторка інтернет-видання «Колоньюз» журналіст Тетяна Цирюльник. Доброго дня, Ярослав. Дуже рада тебе бачити, дуже рада поспілкуватися. Вітаю, Тетяна. Нарешті ми з тобою вже планували, планували. і Нарешті ми вже в одному в одній студії. І знаєш, я коли готував питання для тебе, думаю, ну ти реально вже ветеран, ветеран. ветеран журналістських військ, ветеран журналістики. Скільки в цілому років ти вже в полтавській журналістиці? Ну на ветерана я не дуже тягну, насправді, бо всього 15. От Такий передпенсійний вік. Напевно, ну ну багато насправді 15 років. Це такий час, що вже можна було багато всього переусвідомити, передумати, зробити по новому. Ну я тримаюся. Да знаєш, як треба вірніше, точніше задавати це питання? Як? А, от з якого мера ти застала? А, я прийшла а, або за, Матковського. за Матковського. Тільки щойно він прийшов, він ще там намагався бути класним мером, от я застала цей момент, відкритість прес-служб, от відкритість міського голови це було круто. А от тепер, скільки три каденції, мама, я вже от барабанила. Хто тоді був головою обласної адміністрації? У Давіченка, здається. Але це питання на засипку можу помилитися. Um, ну, дивись, відразу почнемо з самого мені нелюбимого питання, але я не можу з нього не почати, тому що воно саме хайпове було саме свіже. Uh, це те, що 9 травня, прямо біля ага. вічного вогню, вибач, я не можу не задати це питання, тому що вже ну, ми швидко. Так, пані. я підозрювала. що воно uh, буде обов'язково. На тебе напав якийсь неадекватний дід. Uh. <звук> що то він замітив, Значить, Музей. що там заміт плохо звичайно. Чорти замітки глянь удари. Скажи, яка зараз ситуація з цією справою? Ситуація, до речі, рухається і досить жваво. Буквально вчора я була в поліції, проводили слідчі експерименти і вирішувалось питання про винесення підозри. Тому поліція працює, от вони дійсно дуже старано працюють. Я сподіваюся, що у нас, хоча б, одна справа, напевно, в області по факту. Протидії роботі журналістів буде таки доведена до кінця. Зараз я дивлюсь дуже оптимістично на це. все. журналістам постійно потрапляють в скажімо так неприємні ситуації. Постійно, часто люди, про яких ми пишемо, незадоволені цим. Часто це проявляється в такій різкою незадоволені. погрози там, от зокрема. Тебе теж була нещодавно одна з відносно У мене. Чомусь їх багато. Про, от і випадок із секретарем Полтавської міської ради Андрієм Карповим. Розкажи трішечки про цю історію. Ну, історія, взагалі, якась дуже дика, дуже неочікувана. Знову ж таки, я виконувала свою професійну діяльність. Секретар міської ради оголосив, що він хворий. Ось моя картка. А у нас на сайті Колоньюс є рубрика Допомога, де ми виставляємо про людей, які потребують фінансової допомоги. Ми його туди поставили, написали публікацію. Але вочевидь, це знову ж таки мої роздуми Андрієві Карпову не сподобалось, що журналісти от написали, описали цей факт, тому що в країні війна. У тебе непогана зарплата, чувак, а ти збираєш гроші не на дрони, а собі на лікування після, ну, скажімо так, несмертельної хвороби. І він вирішив мені, я навіть не думаю, що це помститися. Він просто діяв у притаманні йому манері гиги-гага. Давайте всі поцькуємо журналістку, я її постібаю, я там щось вигадаю, тому що він дійсно вигадав. Я не знаю, чи можна говорити на камеру, можна. але він сказав, що. Ось оця журналістка. Ні, він сказав: подивіться, оце вам регіональна журналістика. Мене це дуже образило. От розумієте, великий ЦБ, він стіб'яться над регіональною журналістикою. Вони написали, що у мене зарплата по 100 тисяч, а це правда, дійсно, і в мене вже є документи, підтверджуючі. І вони написали про те, що у мене операція по збільшенню статевого органу. Ну, це називається приїхали. Це просто приїхали. Це ведення десятків тисяч людей в оману, підписників Карпова. Я навіть не говорю про те, що чиновник, посадовець не має права подібним чином поводитись, як він, а обріхувати жінку, виставляти, ну, оцей статевий орган, там, де всі почали писати огидні речі в коментарях. Про те, що ось вони журналісти, падлюки завжди вони вигадають статевий орган там, де його немає. Ну, це огидна ситуація. Потім він пройшовся, по тому, що я працювала на лікаро горілчаному заводі. Ну насправді я не думаю, що це якась велика ганьба працювати діловодом на лікаро-горілчаному заводі. Це моя перша я професія. Я тільки сказати. Він ж не сказав, що Це перша перша професія. Там да він написав, що ця пані працювала на лікаро-горілчаному, і це не жарт. Це не жарт, це чиста правда. Навіщо спонукати людей, обсмоктувати ще й ці деталі? Ну, по мені дуже добра аудиторія Андрія Карпова проїхалася, От знаєте, так, люди мене не пощадили. А чому? Бо люди ці мене не знають і довіряють своєму пастору. Пастор сказав: а ту? А ту собакам кажуть. Uh -huh. І вони радісно мене пошматували. Тому що у Полтаві люди, в принципі, мене знають. Сайт Колоньюс відкритий, можна зайти, подивитись, почитати статтю, був там статевий орган Карпова чи uh -huh. не було. Але от ті, хто мене не знають, прихильники з усієї України, от вони наговорили бридких речей, і я насправді хотіла це ковтнути. От просто є прекрасне українське прислів'я, не займай. Uh -huh. Щоб воно не воняло. От так я вирішила діяти, але потім насправді дякую журналістській спільноті. Мене почали, звісно, полтавські журналісти. Перші Таня, ти що? ти будеш мовчати. Потім підключилися мої київські колеги. Сказали, що Таня тут порозумінням не пахне, ти не повинна взагалі таке прощати вибачати. Потім підключилися правозахисні журналістські організації. Я проконсультувалася з ними, вони сказали, що тут можливий розвиток подій, і не варто це пробачати, от насправді от є журналістська підтримка. От як у Карпова є прихильники по всій Україні, то у мене були колеги по всій Україні, які вважали, що це діч, що це просто діч. Особливо, коли вони дізнавалися, всі мене питали: Таня, ти що справді писала про статеві органи? Mm -hmm. Кажу, та Боже, збав! Ну нащо мені таке писати? І коли вони дізнавалися, що це брехня? От вважає, журналістська спільнота мене підштовхнула подати позов до суду. Ну ти зверталась і до Петра Порошенка, і до Ніни Южаніної. Так, то... це було дуже емоційно з мого боку звернутися до Петра Порошенка як до очільника партії, до Ніни Южаніної. Але потім мені знову ж таки пояснили, що взагалі в правовому полі такі питання треба вирішувати угу. не емоціями, а от по букві закону. І те, що мені там мої колеги деякі казали. Нащо? Це все, нащо суди, коли є міцний удар? Я казала, що діт, я по міцних ударах не дуже працюю, давайте все-таки в правовому полі. Я розуміла, що це буде дорого, це буде довго, це буде нервомотка, це забере велику частину мого часу, але я на це зважилась і. Ну, я так налаштовую, що, мабуть, рік, рік мені ще доведеться ходити по судам. А тобто, ще суд, судова тяганина триває, так? Е, не триває. Вона тільки-тільки тільки... почалась. Було одне судове засідання, угу. і то воно було підготовче. Наступне буде аж у липні. Ну це все дуже довго. Ще будуть експертизи призначені. Я сподіваюся, угу. суддя призначить. Ну, напевно. Бачиш, я не знав, наприклад, я, я хотів ще з тебе запитати, чим це все закінчилося. А, тепер, все а тепер розумію, що воно ще не Закінчилось. Один із великих моїх страхів, що це буде тривати років три. От, але ну, якщо вже почала, то йди до кінця, і взагалі мені дуже цікаво, що uh -huh. скаже наша судова система про цей випадок. От Як вона це потрактує, тому що випадок, ну, напевно, незвичайний. Ну, з секретарем міської ради ще в нас журналісти uh -huh. не судилися. Подивимось. І знаєш, і в мене було наступне питання: в чому плюси твоєї роботи? <гум> ну <гум> плюси. Воно і плюси, і мінуси на мабуть моєї роботи, що ми і ти, я впевнена, також пост. Тійно знаходимось у контакті з людьми. Це оцей нон-стоп контакт, коли кожен хто має твій телефон. А наші ж телефони, в принципі, взагалі в відкритому доступі було б бажання їх тільки мати. І тобі можуть зателефонувати в будь-який момент з диким воплем, де той редактор, я його хочу за шию потримати. І таке було. Але це була людина емоційна, з якою ми вирішили і розстались з друзями. Є такі, що де ви знаходитесь, я зараз приїду. Або приїжджайте негайно до мене. У мене борг 200 тисяч гривень мене зараз уб'ють за нього. От ти як паличка-виручалочка. І великий мінус у нашої професії в тому, що доводиться людям пояснювати, що от журналісти це добре, але а ви звертались взагалі до поліції, чи ви звертались до профільних установ департаментів? От якщо у вас протікає вода, там десь в каналізації, напевно ж, є сенс спочатку звернутися там на службу швидкого реагування міської ради водоканал, а вже потім до журналістів. І от Ну, мені не, мені не шкода. Насправді 15 хвилин витратить і поговорить з людьми, пояснити їм, що журналісти це, напевно, остання інстанція. Спочатку давайте по профільних пройдіть. А тебе таке більш особисте питання. А тебе от не дратують, коли до тебе звертаються люди з такою інтонацією, що ти інтонацією, самим посилом, що ти їм винен? Так. От вони, от вони до тебе звертаються, як наче ти в них на роботі, як наче ти в них не знаю, як вони найманий працівник, а він твій директор. Він просто звертається і каже, ти там, як в приказному такому порядку. От Мене сам тон, коли Тонко, що ти хочеш допомогти людям часто, але до тебе звертаються як до якоїсь прослуги. Значить, сприймають ти, це да, як, сприймають, належне, як належне, І ти їм винен. По-перше, вони знецінюють не твою роботу, все одно вам треба про щось писати. Потім друга фраза, коли ти їм починаєш розповідати, що. Що в тебе є графік, що є планування, що вашу тему ми розглянемо з журналістами і приймемо рішення, можуть просто сказати, що вам журналістам стервятникам тільки чорнуху потрібно, тебе ще й ображають. Або купили, або купили. Щоб або то, купили. Щоб то, вони ти писали нам... про мій борг в, в, перед комунальщиками. Так, да, ти <гум> хочеш <гум> допомогти людям саме роз'яснити, хоча б як вони можуть діяти в цій ситуації, а вони кидають трубку зі словами всі в тварі продажні. Ну це образливо і до цього. Того, я вже насправді звикаю. Це взагалі жахт ситуації, що я журналістка, жінка, і я звикаю до того, що мені от говорять отакі от речі, абсолютно іноді не заслужені. І щодня не знаю, у тебе напевно також. Ну, до 20 ж звернень. До 20 звернень від людей прийдіть про нас і напишіть. І от, коли я отримую таке звернення, у мене в голові відразу калькулятор так прийти до тебе півгодини назад, ще півгодини, поспілкуватись дві години, дома розшифрувати диктофон три години. Це ж велика робота. Скласти це все докупу ще годину. І от людина, яка просто до тебе дзвонить, прийди допоможи. Вона напевно ж не дуже розуміє, що шість годин моєї роботи або роботи моїх журналістів, вона просить. Вона просить, щоб ми подарували шість годин свого життя їй. І це все так ще й знецінюєш, ну вам ж все одно воно треба про щось писати. Так от напишіть про мене. І ці 6 годин робочих хтось має оплатити. Ти прям ти розумієш? Я, я слухаю тебе, ти максимально ведеш цю тему, тому що в мене було наступне питання якраз про, про, гроші. про гроші. І ти, ти якось сама вийшла, знаєш, з попереднього питання. От як ти думаєш, наскільки от, ну, це таке внутрішні питання, наскільки ти відчуваєш? От скільки відсотків полтавців розуміють усвідомлюють те, що медійний продукт це такий самий товар, як і будь-який інший. Що тобто, простіше кажуть, що для того, щоб його виготовити, цей продукт для нього потрібні ресурси, що він не з'являється з повітря, що він коштує грошей. От, а давай не про медіа, давай про хліб. От як там казали кролики, давайте про коропів. От щоб спекти хлібину, от потрібно обладнання, потрібно оплатити роботу пекарю, бензин, щоб її довести в магазин, оплатити роботу продавця, купити сировину, це все потрібно гроші. Так, можливо, там якусь частину хліба на благодійність і віддадуть, тому що всі ми люди. Але в принципі за хліб треба платити, і ніхто з цим не сперечається. А от новина ні. Новина ніт, ніхто не, хо... не взагалі не вважає, що це чогось коштує. що от, Таке усвідомлення, що ми просто сидимо, плюємо в стелю і очікуємо, поки нам хтось дзвонить, позвонить. Бо ми громадські активісти. Ми не професія, журналісти. Журналісти дуже люблять маніпулювати цими словами. Журналістика це покликання. Угу. От, так, це, це на громадських так, засадах. Так. От тобі хочеться допомагати людям. Хочеться. так. Так само, як і безкоштовну хлібину, іноді продавець її віддасть. Але в принципі, медіа це бізнес. Це якась нехороша людина або якась змова була свого часу про те, щоб якось презентувати новини як щось безкоштовне. Воно дійсно безкоштовне в інтернеті, але воно потребує ресурсів на створення. І от знову ж таки можна приклад життя. Я е, недавно, ну не недавно, а в принципі я їжу по полтавських селах спілкуюся зі старостами, вони розказують сільські новини, це дуже цікаво. І от староста мені один говорить: ви, журналісти, щось останнім часом поледачили. Робите контрал-се, контралве, самі копіпасти з офіційних сайтів, ніч щоб виїхати в поля та поговорити. Uh -huh. А я йому кажу, от ви розумієте, для того, щоб до вас доїхати, це 100 кілометрів, ну це там я не знаю скільки 10 літрів бензину в один бік. Я витрат. Потім я ще витрачу час, але не в кожної редакції є автомобіль. У нас теж немає, я на власному їжу. От, журналісти, от просто ви думаєте, що це безкоштовно. Ми свій бензин будемо ганяти ради цього створення матеріалу. Да, ми готові. Ми такі шалені, що іноді а можемо. А причина, от Як ти думаєш? Чому? це відголоски от, от цієї радянської? Ну тобто, коли ще, знаєш, пам'ятаю, що там були газети, вони були комунальні. Вони ж за газети платили умовно, ну, газет. Ні, я мене от, Знаєш, коли коли більшість ЗМІ було якось державними, і в них ну тоді не було проблем, скажімо, кудись доїхати. Тому, тому що не було просвітництва, Ярослав. От не було просвітництва на оцю тему, що те, що ти читаєш новину, то за її створення заплатив хто? Держава, міська рада, бізнес спонсор політичний спонсор або реклама. От вони ж читачів дуже дратує, у вас на сайті багато реклами. Але ж ця реклама для чого? Щоб ми у нас були кошти, щоб створювати вам безкоштовні новини. От, ви хочете, ми можемо зробити пейвол. І доведеться, щоб прочитати новину, заплатити гривню. Але ж ви цього не хочете. І ми розуміємо, що ви цього не хочете. Тому от просто читачі повинні мислити критично, відійти від оцих ілюзій за створення новин хтось платить. Хтось повинен за це заплатити. Ви хочете читати класну новину? Я повинна це оплатити як редактор. Але це люди цього не розуміють, і я іноді дозволяю собі в, Фейсбуці, в Фейсбукові писати. Ати про медіа як бізнес угу. саме то це викликає дуже велику агресію. Я люблю читати твої ці дописи. Дуже а я їх боюся писати, тому що завжди хтось приходить і починає казати медіа це не бізнес. Та ну люди ж добрі, а що це таке? Це громадська активність. На громадській активності далеко не заїдеш. Ти можеш протриматися якийсь час на ентузіазмі, а потім все одно захочеш Чекай, хліба купити. Така, навіщо? Ну, Який ентузіазм? От навіщо? Я, я... Ну, а то це ж називається ти не байдужешся взагалі триматись на ентузіазмі. Так, да, коли можна завести я, я, це на хай... я до, Це я до того, що навіщо взагалі формувати так питання. Тобто, коли ти говориш, ну я можу протриматись трішки на ентузіазмі, то це вже і Сприймається, що ти можеш протриматися і на ентузіазмі, розумієш? А Коли ти відразу говориш, що. Все це, це коштує ресурси, це потребує ресурсів, і люди, ти відразу розставляєш ці рамки. От знаєш. це культ просвіт називалось mm -hmm. колись в радянські часи. Так оце а медіаграмотність, напевно, серед mm -hmm. людей треба поширювати, і зараз серед журналістів поширюють. А треба серед людей, щоб люди це усвідомлювали і не кидались на нас з агресією про те, що от ми вам таку класну тему придумали. Поїдьте за 300 кілометрів, там розкопайте якусь яму з каналізацією, а ви не хочете. А от. Все потребує ресурсів, на жаль, і хтось за це заплатить. За кожну новину, любі читачі, яку ви читаєте, хтось заплатив. А ти не вважаєш, що ем, от людей ще розпестили оці... Фактично безкоштовні олігархічні медіа, які давали доволі якісний контент, і фактично безкоштовно та що не і тепер оці медіа пищать від жаху, бо вони не вміють жити інакше. От насправді я знаю багато прикладів, не буду казати, яких журналістів, яких нормально так спонсорували. А потім, коли сталося вторгнення, і звісно, олігархи, весь крупний бізнес він кинувся рятувати свої основні підприємства, журналісти. Опинилися, знаєш, як малі діти. Вони знають, що у них, ну от взагалі, в кожної редакції, я тобі не відкрию секрету, є свій бюджет на місяць. От у маленьких редакцій це десь 100 тисяч гривень, у редакції побільше це й півмільйона. І от оці півмільйона гривень, от вони потрібно їх десь взяти, щоб редакція працювала. Хто їх дасть? Якщо редакція звикла, що її воно само падає з неба від олігархів, які... А читачі цього не розуміють, і гранти, наприклад, я е, бачу, що багато хто зараз підсів дуже... на ці на, на ці гранти е, е, я зараз те mm. посварю, не треба казати підсів, не треба казати під тому що зараз і я намагаюся займатися грантами. От моє медіа до mm. війни у нас було щодня 3-4 рекламних статті в місяць. Це більше ста рекламних статей. Це те на що люди нарікали. Після вторгнення у мене реклама впала на 90%. Це Аналогично. просто капець настав. І от, і от що робити? Ну, іти до олігархів, іти до політиків, так читачі ж тоді перші це помітять. Читачі люди розумні, вони бачать, коли видання під когось працює. Іти до міжнародних донорів це варіант, і дуже багато медіа зараз. Повністю міняють свою бізнес модель, наприклад, із рекламної вони стають рекламно-грантовою. Ну, пейволи зараз ніхто не вводить, тому що ну у людей мало коштів. Зараз, якщо донатити, то не на медіа, а на зсу. Ну я знаю, мої колеги вони кажуть, що дуже упало. Ну, відмовляються просто від цього, але теж надія є. Як ти думаєш, чи готові полтавці, ну принаймні якась частина платити за контент? Якась частина. Переформулюю саме за контент в інтернеті, тобто газету, от якщо газета її можна тримати в руках, так, так? люди розуміють за що вони так, платять. Людина, так, людина. Купує там газету за 9, там 10-12 гривень. Вона розуміє, от мене газета, там програма, анекдоти, рецепти, лікарська якась сторінка. Тобто, от я її тримаю в руках. А от те, що в інтернеті. Тобто те, що от в тебе з боку є щось безкоштовне, а тут тобі за щось треба платити. Я дуже б хотіла взагалі, щоб у Полтаву прийшла культура оплати за контент в інтернеті, але. Жодне ж полтавське видання, воно не встановлює пейвол, тому що ніхто не згоден платити за контент. От знаєш оцю статті, що ти читаєш два абзаці безкоштовно, а потім плати за підписку на місяць там символічні 10 гривень, і читай далі. Чому у нас в Полтаві ніхто цього не вводить? Напевно, тому що полтавська аудиторія до цього не готова. Але мені дуже хочеться. Mm. Мені дуже хочеться принаймні спробувати. Але чому я не пробую? А тому що для цього потрібна команда програмістів, а програмісти зараз беруть досить дорого. Ну, скажімо, я так це оцінювала. Це близько 7 тисяч доларів, щоб mm. налаштувати саму систему, а відбити її, щоб оці 7 тисяч доларів оплатою за контент це не знаю. Років 10, напевно, треба. Але ідея заманлива, але не зараз. Що змінилось після війни в плані, можливо, Цензури чи самоцензури. Цензура неофіційна. Ну, от знаєш, от, я, яка ця цензура може бути? Ну, типу, якийсь керівник якоїсь структури говорить: ну ви ж розумієте, це чутливе питання, зараз війна. Тобто він це не цензура в прямому розумінні слова. Так, що ти так, говориш, так, так. ні, не пиши не пиши це, бо там щось буде. А тобі от, говорять: ну зараз же війна, ви розумієте, що ця тема вона буде там, гострою, вона може незрозуміла, як впливати. От такі випадки в тебе потрапляються зараз? Е, я... Знову ж таки, приклад життя. Вчора була в Опішні, в музеї гончарства. І журналісти з широтою і прямотою говорять одному гончареві: Ой, як вам тут гарно, живи, твори, ніякої цензури, не те, що в нас. І гончар образився. Він каже, ні, у нас також є цензура. Це ви думаєте, що я тут собі люблю скульптури, насправді я повинен це все узгоджувати. От вдома роби собі що завгодно, якщо ти працюєш в музеї, де ходять люди, то є цензура. Про це сказав гончар. От і в житті вона була і до війни. Ну, це ми ж не інфузорії, якісь, які рухаються хаотично. тебе завжди є. Це не цензура, це є зобов'язання перед партнерами, перед рекламодавцями, перед читачами, перед військовими. І ці зобов'язання, от як тоненькі ниточки, які тебе оплутують, і ти повинен розуміти, що оцю ниточку не рвать, оцю дуже не тягнуть. Завжди є цензура, але у гарному сенсі слова. Ну тобто самоцензура, ти хочеш сказати. Ну, тобто, внутрішня більше? Внутрішня така. цензура і не тільки. Зараз, в принципі, Роби, що хочеш, але керуйся здоровим глуздом. От здоровий глузд, він інстинкт самозбереження. Це дуже класна річ. Нема цензури як такої, якщо ти розумна людина. Як часто доводиться спілкуватися з СБУ? Чи взагалі не доводиться? Ха -ха -ха. Зараз СБУ постукає у двері. Ну, кажу, як є. СБУ наглядає за ЗМІ, тому що ми іноді пишемо. От незнання ж законів не звільняє від відповідальності, і дуже добре, що зараз почали стежити за всіма цими ідіотами, які публікують роботу ППО. От СБУ за нами стежить. От воно присутнє в нашому житті, не треба це приховувати. Ну, це напевно співпраця. Бо коли нам також треба було сходити в архів СБУ, то я вже знаю, куди дзвонити, і мене перенаправлять і впустять. Ну, не треба цього боятися. Це okay. не оті 60-ті чи 50-ті роки, ти історик, коли там отце були оті сірі чорні воронки і так далі. От це то... 30 років. Ну. А, 30. Ну, хоча, в принципі, роки. в радянському Союзі вони так чи <стільно> інакше постійно <стільно> були. були, так. От ну, це я колись писала статтю, до речі, під назвою СБУ це вам не КГБ. Mm -hmm. От СБУ це дійсно не КГБ, От це не каральний орган. До них можна позвонити, попросити і вони до тебе також позвонять mm -hmm. і попросять. Це зовсім різні структури. Ну не треба боятися там і робити з них таких, знаєш, монстрів істот. Або просто я не попадала до них, так знаєш, щоб з великою провиною мене по підвалах не тягали, чи які там у них бесіди я виховні, тому я не боюся. От що б ти особисто, ти, хотіла бачити в медіа житті Полтави в майбутньому? От можливо, якісь зміни. Я зараз Ідеальна, буду пол як на мітингу говорити лозунгами. Я хочу, щоб полтавські журналісти заробляли достойні гроші. От, от, таке медіа майбутнє, я хочу бачити. Ну ми в принципі змирилися Це з тим, золоті слова. Золоті слова. Я думаю, зараз всі полтавські журналісти просто встали. Якщо хтось сидів і слухав, просто встав і заспівав гімн України. Я поясню не тільки ж для журналістів. Журналісти мене зрозуміли, а й для звичайних. Полтавців, от після вторгнення. От ті журналісти, ті редакції, які жили з реклами. От ми волонтерили. Ми працювали по два-три по місяці. Є випадки, і моя редакція в тому числі за безкоштовно, тому що ми розуміли, що треба. Потім, коли з'явилась перша реклама, перші малесенькі гранти, за які ми дуже вдячні. Ну просто доводилося, я збирала колег і казала: дівчата, от зараз можу виплатити по шість з половиною тисяч. Ви зі мною залишите ще на місяць. Ну, от були от такі ситуації. Журналісти насправді дуже багато. То вкладають сил своїх у роботу, і ця праця не оплачується достойно. Розумієш. От коли ти говориш вкладають сил, це таке доволі абстрактне поняття. Ну що значить вкладають сил? От, ну, ти... знаєш, хто для когось... А якщо ти говориш це, я так просто з боку, знаєш, от а якщо ти говориш, ну дивіться, от новина вона потребує цілком конкретного комп'ютера, так наприклад, так. вона потребує цілком конкретного фотоапарата чи камери. Вона потребує цілком кон... бензину. щоб з Бензину, там. Вона потребує там цілком конкретної, наприклад, там редакції, яка орендується. Тобто от, то, то такі цілком... вона потребує цілком конкретного журналіста. Ти журналиста. потребуєш мікрофон у Так. цілком конкретного журналіста, якого є. Дома в діти, якому треба цілком конкретну заробітну плату. Тобто, от якщо це все в сукупності зібрати, це цілком конкретне міні-підприємство, так з виготовлення просто не айфону, а от контенту так. Контент коштує грошей, і я хочу, щоб це все гідно оплачувалось. Але якщо вже говорити про ідеальну Полтаву майбутнього, mm -hmm. мені ще хочеться, щоб у Полтаві були класні глянцеві журнали, щоб люди їх купували, щоб у нас у Полтаві, от. Ну, це не дуже добре казати, щоб заробляли знову ж таки не тільки блогери, а й журналісти, бо це дві великі речі. От дзвонять: прийдіть, у мене каналізація. От в якісь моменти починаєш казати, а чому ви блогера? У вас на вулиці живе блогер. Чому ви його не попросите? Та він же ж гроші з мене візьме? А журналіст не візьме. От, це мені хочеться. І щоб полтавці мали гроші платити за цей контент, щоб за цей глянцевий журнал. От, заплатили. Також мені хочеться, щоб у нас медіа були більш згуртовані. От немає у Полтаві такого, що от всі журналісти як один об'єднались цехова солідарність. Вона. Знову ж таки, ефемерна, але її ну не дуже так. Все одно кожен дужчі тягне за себе. Оце дуже прикро. Щоб газети виходили. Це Ярослав, ти мене зрозумієш. Дуже хочеться, щоб виходили газети з ексклюзивним контентом, з кольоровими сторінками. А ми ж розуміємо, що це дуже дорого, на жаль. Я специфічно ставлю зараз до, до газет. Тобто я вважаю, що вони як в, наш, в нашому середовищі. В суспільстві воно вже відмирає, в принципі, а культура от часто просто мені зараз, коли більшість українців, багато хто виїхав за кордон і бало змогу подивитись, як там в Польщі, Франції, Німеччині, там? то там ем, культура ем, от споживання друкованих медіа, вона як присутня. Ну, принаймні мені провозять. А нас ці народ розбалований безкоштовними газетами від Можливо. політиків, вони хочуть безплатно. Але ну, принаймні в мене сталося таке враження, що там є оця культура споживання ом, друкованих медіа. Тому що в нашому середовищі в мене таке враження, що це лише от, там, 60 плюс. Тобто це люди, які вже відходять по ці покоління, і вони ще а наступне покоління їм вже не потрібно друковувати. Тому тобто, я вже навіть не знаю, чи є сенс. Розвивати саму цю сферу друковану, знаєш. Я все таки оптимістична. За це як пейвол на сайтах. Оце угу. так само і газета. Хоча якщо... це так само, як книги. Є електронні, але ми ж не перестали. Да, але ж читати ми друковані. любимо потримати паперове видання в руках. От у мене був приклад, коли я ще робила газету. От коли угу. коло виходило, і от. Тиждень пройшов газети, які не продались, ми їх роздавали безкоштовно. І я от стою, мені корона не жме з газетками в руках, кажу, хто хоче почитати старий номер кола. Якась бабця підходить і каже: Давай сюди, я котику в лоточок. Угу. А я кажу: Я вам не дам. Угу. Я над цією газетою працювала. Журналісти працювали, а ви її берете і мені в вічі кажете, котику в лоточок, я вам не дам. От я хочу, щоб люди таки цінили нашу працю. Ну, бо це, це зневага, це прикрість, і як нам в цьому жити, от воно ж таки у роботі журналіста більше негативу, таки, чим радості. Ти вважаєш, що якби, наприклад, один сценаріїв, якби от була умовна солідарність полтавських журналістів, і якби кожен журналіст, до якого звертаються, якусь там частину часу приділяв для того, щоб пояснити. Як це працює, що це коштує грошей, наприклад, що це все не падає з неба, що це коштує і ресурсів. Можливо, тоді б був якийсь зміни, як ти думаєш? Журналісти не можуть це пояснити, тому mm -hmm. що у кожної редакції є своя не тільки самоцензура, але й цензура. Ну, взагалі. Ну, є така проблема, що ми всі різні. От uh -huh. люди думають, що ми всі журналісти редакції однакові, але ні. Полтавський вісник фінансує міська рада, напевно, там вечірка це приватна газета. Є видання, які фінансують політики. І от ми всі дуже різні. Тому ми навіть за великого бажання, навіть якщо ми товаришуємо, uh -huh. ми не можемо ні про що домовитись, бо у нас у всіх своя редакційна політика і. От є таке поняття, як редакційна політика. От навіть цензура не так страшна, як редакційна політика, де прописано з ким ти товаришуєш, а з ким не дуже, яке медіа ти вважаєш конкурентом. Це є, і я, я не думаю, можливо, ми там як пересічні полтавці на мітингу, якщо будуть зносити якісь дерева, столітні дуби, то ми вийдемо всі єдиним фронтом. Але якщо ці міжредакційні речі, то ні, не буде діла. Нещодавно, та буквально на днях, Сергій Каплін опублікував телефонну розмову. Я не знаю, як правильно вжити де буцімто чи безбуцімто. Ну, де буцімто він говорить з директором каналу ІРТ, Полтавського каналу mm -hmm. Ігором Кужиком. Ти ж маєш телефон вищестоячому органу? Ну, це набирай його і з ним. А як же чесна журналістика? Послухай мене, я вже собі нерви. Послухай, послухай. Я собі вже собі нерви сьогодні витріпав, розумієш, через ту всю херню, розумієш як це? Через то ти прекрасно розумієш, якби ну що воно нам ваші оті всі розборки до одного місця. Ти прекрасно розумієш. І о, він виставив це з з, під текстом, що от на змі впливають, що змі керовані там. І от з Я думаю, ти слухала цю, цю я цей слухала найдужчій дружину. Його я слухала, як вона розпікала журналістку. як своє загалом твоє ставлення особисто до цієї ситуації? Це шоу, це шоу-бізнес. Насправді Сергій Каплін чудово розуміє, ну як полтавець, який до Кужика Ігора ходив на ефіри десятки разів. Як у них відбувається редакційний процес? Ну, це я роблю припущення, бо я знаю, я з ним зустрічалася на ефірах, що він туди ходить. І все він знає. Але це знову ж таки шоу для пересічного полтавця. Mm -hmm. Ось подивіться, я там щось викриваю, я щось відстежую. Це нічим абсолютно не. Відрізняється від передвиборчих обіцянок політиків. Я вам там всім ковбасу по 2,20, газу 4 рази знижу. От оце таке саме робота з аудиторією. Політика, оці всі дзвінки. Мені ну як я так думаю, що і пан Кужик розумів, що це все шоу, і Сергій Каплін розумів, що це все шоу. Ймовірно, ймовірно, вони розуміли, бо ще подадуть на мене в позов про наклеп. От вони все розуміли. І вони просто знали, що ця що цей аудіозапис буде десь викладений, тому що Сергій Каплін там говорить, знаєш, як пописаному він, він говорить як пописано. Мене більше, от таке з питання гаслами говорить. не не юридичної площини, а ну понятійно таке дещо. Тобто ом... чи. Міг би говорити Сергій Каплін з Ігорем Кужиком, якби він не був з ним знайомий, якби не було цього ну, довірливих стосунків. Тобто, що ти знаєш людину і що, от. Тим, ти, ти можеш ну, просто покласти слухавку. Ну, якісь, а, а тут ти говориш, що людина користується тим, що вона тебе знає, і, і людина водночас не обмежена якимось журналістським етикетом, да, якоюсь, етикою журналістською Скажімо, ну пан Кужик прийняв цей удар. Mm. Насправді ж це не перший випадок, коли з ним спілкуються, і потім викладають у соцмережі аудіо там чи відео. От він знає, як це все відбувається. Він знає, що йому треба відповісти. На дзвінок, якби вони це була дружня бесіда, а не mm -hmm. для того, щоб потім викласти в соцмережі, в мене таке припущення, що вони б говорили зовсім інакше. І, і інтонація була б інакша, і зміст розмови був би інакший. Але було зроблено цей перформанс. Мені дуже прикро потім почути було, як дружина колишня Сергія Капліна позвонила до журналістки і розпікала її. От це було я аж розсердилась. Mm -hmm. От ну як Влада Каплін вона вимагала, щоб журналістка звільнилась, вона оперувала такими Ух поняттями, да, як журналістська етика, там честь. і Ще якісь такі слова були. Але знову ж таки вона позвонила, щоб записати цю розмову, ти бачиш, і потім вона ти, ти е, Ну, Це mm -hmm. була дуже негарна mm -hmm. ситуація. І журналістка себе вела достойно, а от пані Каплін вела себе недостойно. От, в першу чергу, тому що вона не повідомила журналістці, що вона буде записувати цю розмову. От вона. І телефонує з метою записати розмову і викласти в соцмережі. Ми коли ходимо на інтерв'ю, що ми робимо, Ярослав? Ну, а можна ми будемо записувати де, де, розмову? Я, до речі хотів сказати, що от як наскільки в тебе траплялося, випадок, що ти публікувала десь якісь особисті розмови? Ні. Ну, от це називається журналістська етика, до якої взивала дружина Капліна. Це не етично. Давайте нам цікаві інфоприводи, спілкуйтеся з нами нормально, а не вимагайте, щоб ми звільнялися, бо тобі там щось не подобається. Це неправильно. З журналістами ми люди. Ми mm -hmm. люди і ми професіонали. І будьте ласкаві з нами спілкуватися гідно, а не питати, хто ти по життю чи хто ви по життю. Mm -hmm. Що це за питання до журналіста, хто ви по життю? Mm -hmm. Мавпа! Ну, ну, а що відповісти? 21. Ну, що, що від мене хочуть о цим питанням? І от воно, знаєш, із цього все виходить. Виходять Андрій Карпов, який там пише всіляку гедоту, фантазує про свій статевий орган. Потім журналісти вб'ють. Ну, от від того, що буду говорити пафосно, від того, що ми не можемо довести, що ми гідні поваги. От чомусь. У суспільстві є така штука, що журналісти це от е, мотлох, сміття, mm -hmm. стерв'ятники. Це мені дуже не подобається. І це до питання. Проте журналістика майбутнього. Чи mm -hmm. є якісь особливості роботи саме для жінок журналістів? Я свого часу і зараз залишаюся головною редакторкою редакції, яка суто жіноча? Mm -hmm. От у нас ми жартували, чоловіки не приживаються насправді. Є певні особливості там, коли ламається раковина, то ну якщо чоловік в колективі, то ми знаємо до кого звернутися, а коли самі дівчата, то раковину ремонтує головна редакторка, бо я за чоловіка в редакції виступала. Є особливості, коли приходять агресивні читачі, були випадки, коли я просила вийти із редакції читача, він вставляв ногу в двері. І казав, я отсюди нікуди не піду, поки не потримаю вас за горло. От mm. ну, є такі особливості. У нас небезпечна професія, і не мені тобі про це розповідати. Знову ж таки, щоб мене не звинуватили в сексизмі, шановні пані феміністки. Але редакція, от коли вона жіноча, ми можемо міряти сукні в ній, наприклад. Mm. От чоловіка немає, ми спокійно, там можемо це все обговорити, абсолютно не соромлячись, але з іншого боку, а й манузі в роботі. В роботі, в роботі. Yeah. є жіноча лють. Mm. От е, нічим не розбавлена ніяким чоловіком у редакції. Коли от є таке питання, яке зачіпає жінок там, або побиття дитини, наприклад. Ну, чоловіки вони mm. менш чутливі, вибач, будь ласка, за те, що я це кажу. А от коли жінка. Робить новину про те, що в родині б'ють дитину, от ми це сприймаємо трошки особистіше. От і у нас більше емоцій з цього приводу, і нічого страшного в цьому немає. З іншого боку, якщо ти жінка, і тобі треба йти на згаришті, там і лізти на даха, ти на підборах, ну давайте ж. Тож про це поговоримо. Ну от чоловікам у кросовках тобі легше буде лазити по ставлення. Плані... Наприклад, посадовців. Ну от абстрактний посадовець. Так що ти бачиш, що там чоловік, журналіст, чоловік і журналіст, жінка. І от таке ставлення не таке. Там до чоловік журналіста, як до жінки, наприклад. А... Ну, щось такого плану. Я не можу сказати, що от саме до мене, як до жінки, угу. от є ставлення до мене як до редактора. Коло от оце, от оце коло я не люблю. От, і хто б від коло не прийшов, от буде ставлення чиновника, який тебе любить коло. От іноді може сказати, я з коло, а, да, я знаю, я вас читаю, давайте, давайте, підходьте. От в цьому плані я не помічала. Є, ти несеш на собі бренд і байдуже насправді чоловік ти чи жінка. А от в роботі іноді от чисто в технічній стороні, якісь, то важко, важко жінці говорити з розлюченим читачем, наприклад. Ти хотіла, щоб твої діти стали журналістами? Ні. От оце категорично і на щастя, моя дитина і не хоче бути журналістом, він оце все чує, він хоче стати політиком. От... <рив> <рив> Коли... Коли були вибори, моя собака вивчила фразу бісів і далі прізвище, йшло полтавського політика. От у мене собака вона розуміла вже, вона це все чула, і дитина ж так само. Він виріс з матір'ю, яка. Пережила чотири каденції мерів. Він був учасником. Ну діти, вони ж все mm -hmm. одно з нами. Вони ж це все чують. Він складав своє враження. Тепер він хоче бути політиком. Я кажу вперед, я не буду писати про тебе чорнуху. Будеш мати моє добро. Ні, дуже важко. Я дуже як коли мене запрошують іноді до дітей, які хочуть бути журналістами а там розповісти, то я обов'язково їх прошу. Дітки, давайте знімайте рожеві окуляри, просто розумійте, що дуже багато. Ну ви. Не заробити на машину. Ну, от дуже мало хто із вас це зробить, вам можуть погрожувати, вам можуть не так платити, з вас будуть вимагати багато безкоштовної роботи, просто щоб діти, діти ж всі хочуть іти в телевізор, вони хочуть бути ведучими там, ранкового шоу чи щось таке. І от я дівчина з телевізора, чи хлопець з телевізора, це слава і так далі. Ну дуже рідко хто стає не знаю, Алою Мазур, наприклад, чи ведучою. І насправді не так багато тих, хто в телевізорі і мають гідну теж заробітну плату. Про так. це теж не а... говорять навіть на рівні столиці. А от не... чомусь серед людей, дітей, от є таке враження, що ми це тут... це стереотипи, напевно, так? стереотипи, але вони вже відмирають. Нас витісняють блогери, так, нам так. гаплик. Так я, я думав про це запитати. Я люблю блогерів, деяких mm. Полтав. Я за ними стежу. Деякі ж багато хто блогерів вийшов і журналістів, mm -hmm. от, покинув цю неблагородну річ журналістикою, став блогером і нормально себе почуває. Ну, от треба нам товаришувати чи співпрацювати, бо все одно ну, наші знання. І їхня аудиторія, взагалі, треба всім журналістам потроху ставати блогерами, просто щоб залучати нову аудиторію. Якщо моє коло, наприклад, читають люди 45+, п'ять mm плюс, -hmm. ну то така аудиторія. Я молоді, ну наш ну молодь не дуже цікавиться новинами. То напевно, треба іти назустріч. Це я по Степану Бандері. Він розповідав, що для того, щоб залучати аудиторію, Степан Бандера це його стаття. Він казав, що. Опускайтесь на рівень з масами і взаємодійте з ними на одному рівні, і потім, можливо, вони за вами підуть догори. Оце і ми, журналісти, так повинні чинити. Якщо аудиторія хоче більш лайтовіших новин, а ми їх вперто давай, читай про серйозне. Ну я цим грішила. Знаєш, я б я б виніс, якби я хотів, щоб був клікбек, я б виніс. Ем, Будьте як журналісти, будьте як Степан Бандера, Тетяна Цирульник, <рив> Знаєш, <рив> <рив> я великий фанат. Я просто відкрила для себе, що він був не тільки політиком, а й грамотним маркетологом. <рив> І от не треба. Тикати читача носом у те, що я написав корисну річ, прочитай замани його, обдури його, підкинь йому те, що він хоче, і потім, можливо, за руку з тобою він підніметься і на щось корисніше на твою думку. Бо насправді ми ж теж не боги. Ми не знаємо, що людям треба в даний момент. Ми думаємо, що їм треба там курси самозахисту, а людям потрібно де роздають безплатні пончики. І з цим треба рахуватись. Я надзвичайно вдячний тобі, Тетяно, за твій час і за твої думки. Будь ласка, для вас завжди, будь ласка, держись. Дякую.